Для сучасної, енергійної та завзятої людини стрес є майже постійним супутником у повсякденному житті. На нього можна зважати, можна намагатись його ігнорувати, а можна й досягати значних успіхів попри його наявність у житті та роботі. Але коли стрес починає значно погіршувати якість життя, потрібно якнайшвидше визнати проблему та знайти вірний шлях її вирішення. Біофідбек або біоадаптивне управління є методом, спрямованим на активацію внутрішніх резервів організму через посилення або вдосконалення його фізіологічних навичок. Наприклад, під час проведення температурно-міографічного тренінгу пацієнту надається інструкція сформувати відчуття м'язового розслаблення та отримати його протягом 20 хвилин тренінгу. При вдалій релаксації пацієнт чує сигнал апарату, який свідчить про наявність зворотного зв'язку, а графічне відображення м'язової напруги та релаксації реєструється на екрані монітору. Таким чином пацієнт самостійно формує в себе навичку розслабитися, аби вдало використовувати її у повсякденному житті. Біофідбек має сучасну доказову базу та використовується у багатьох медичних центрах світу, у тому числі у славнозвісній клініці Мейо. Зважаючи на мультипараметричність методу, біофідбек використовується не лише при стрес-менеджменті, а й у комплексній терапії мігрені, хвороби Паркінсона, тривожних розладів, синдрому подразненого кишківника, хронічного болю тощо. Також тренінги рекомендовані пацієнтам з порушенням концентрації уваги, безсонням та іншими стрес-залежними захворюваннями. Для того, аби лікар мав змогу визначити, чи підходить цей метод у конкретному випадку, пацієнтам нашої клініки пропонується пройти інструментальне психофізіологічне тестування. Для попереднього запису на тестування та тренінги телефонуйте у діагностичний центр здоров'я університетської клініки.